Переміщеним особам допомогу пропонують екскурсоводи. Як саме допомагають і як війна вплинула на їхню роботу, розкаже Ірина Ковальчук. Ми з вами виходимо до центральної частини нашого міста, і тут нас з вами цікавить Ужгородська синагога, вона ж обласна філармонія, і далі по вулиці буде площа Театральна, пішохідний міст і Липова алея. Марія Заболотна проводить безкоштовну екскурсію Ужгородом для переселенців. У такий спосіб намагається хоч трохи відволікти від негативу. З перших днів повномасштабної війни ця тендітна дівчина волонтерить 24/7. Каже, найважче було зустрічати евакуаційні рейси з розгубленими людьми. Вони чітко розуміли, що їх квартири, їх будинку немає, їм нема куди повернутися. І тому оце от відчуття, коли ти намагаєшся їх заспокоїти, коли кажеш, що слухайте, ну там от, да, вам запропонують таке, вам запропонують роботу, вам дадуть такі там соціальні пільги, ви зможете там-то адаптуватися. А вони дивляться от просто прозорим поглядом і ну, їм настільки байдуже. Їм, вони просто хочуть не чути зараз сирену. Вони хочуть не чути плач дитини. Біженці приїздили до Ужгорода на емоційній межі, без документів і речей. Хоча, каже Марія, траплялися і підготовлені з тривожними валізками. Багато хто, виїжджаючи, жалівся, що там, знаєте, я шкодую лише про одне, що не взяв фотоальбоми. Тобто от було таке, тобто байдуже, все інше ми заробимо, а от фотоальбоми мені треба. От такі моменти більше тригерили людей, ніж тарілочка, чашечка, ковдрочка. Це було інше. Це абсолютно було неважливо. Важливо було от все ж таки зв'язок з родиною. У волонтерській роботі якраз і згодився 5-річний досвід екскурсовода. Гуртувати людей у автобуси, спілкуватися з неконтрольованим натовпом, координувати дії, допомогти перетнути кордон, навести лад із документами. Закарпатські гіди кажуть, це вміють робити найкраще. Ми мусимо об'єднувати цю Україну і саме через наших гідів, гідес, через наших друзів-волонтерів, які розуміють Ужгород, які знають його історію. От таким чином відбувається ця інтеграція, інтеграція людей саме в Україну. Екскурсоводи поповнили не лише лави волонтерів, а й військових. Гірський провідник Костянтин Балабанов брав участь у гуманітарній місії, вивозили загиблих. Для мене війна почалася у 2014 році, щоб правильно все розуміло. Да? Чим я займався? Організовував походи в гори, фактично. Да? Це і туризм, і альпінізм, і скітур. Да? Ну, проводив теж певні навчання з цього приводу, якісь там лекції, зустрічі. І фактично от більшу частину свого життя я проводив в горах з туристами. Зараз Костянтин навчає бійців тактичній медицині. Каже, важко, але справляємося. Кожен по-своєму, як і на передовій. Буває, бійці від побаченого втрачають свідомість. Це треба пережити. Бо такому досвіду не навчиш. Надихає віра в нашу перемогу, звичайно. Надихає віра в те, що після перемоги я зможу повернутися знову в гори, знову повернутися до своєї справи. Це таке сонечко, яке гріє в душі. Да. І фактично, ну, рідні люди. Це, звичайно, сім'я, це батьки. Ну, ті люди, за яких ми, в принципі, б'ємось. Тяжко друзів втрачати. Дуже тяжко. Дуже тяжко. І приходити потім до них на кладовище, це дуже тяжко. Це тяжче всього, справді. Люди, з якими ти ходив в гори, люди, з якими ти дружив роками, потім приходити до нього, я не можу, чесно. На передовій ще один закарпатець, туризмознавець, знаний на всю Україну як професор з окопу. Федір Шандор читає лекції студентам поміж кулями. Розповідає, свою першу екскурсію провів у 1993 році. На фронті екскурсії не проводимо і не рекомендуємо. Хіба віртуально, після знаходження багатьох інформацій у місцевих бібліотеках чи в мережі інтернет, я особисто поправив сторінки тих населених пунктів у Вікіпедії, де ми перебували в Донецькій, Харківській областях і доповнив їх історичними фактами. Професор з окопу каже, професійні якості екскурсоводів корисні і на передовій. Гід-екскурсовод на фронті – це людина більш доскіпна,
Кіплева, яка дивиться за деталями, за дрібницями, які інші не бачать. Ну і, власне, це цікава людина, як і мої друзі, які з Закарпаття тут перебувають і були екскурсоводами, гідами. Федір Шандор вже думає про перспективи і розвиток туризму у рідному Закарпатті. Після війни обіцяємо поповнити скарбницю історико-військового туризму і з елементами мілітарі-туризму тим хорошим людям, які були з нами під час війни і воювали з нами за перемогу. А поки туризм на паузі, усі причетні до галузі тримають міцно кожен свій фронт і вже планують, як будуть його відроджувати після війни. Із Закарпаття з вірою в перемогу Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».